Надія на обмін. Роман Сущенко не вірить в апеляцію на свій вирок. Курт Волкер. Росія хоче приховати гуманітарну катастрофу на Донбасі. Українські активісти вимагають заборонити шкуродерні. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. І знову втрати на фронті. Минулої доби там загинув наш військовий, троє поранені. На лінії зіткнення суттєве загострення, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Бойовики 33 рази відкривали вогонь по позиціях українських оборонців. Із потужних мінометів ворог бив по Водяному і Широкиному. А ввечері з БМП обстріляли Кримське і Луганське. Зранку окупанти вже кілька разів атакували захисників Гнутового. Опорні пункти армійці під окупованою Горлівкою від початку тижня ворог атакував з десяток разів. Один із боїв зав'язався, коли на передову приїхала наша знімальна група. Репортаж з фронту Геннадія Вівденка. У бліндаж потрапила запалююча куля противника. В той момент там знаходилися українські бійці. Слава Богу, ніхто не постраждав. Однак сам бліндаж не можуть загасити вже протягом доби. Це був рикошет запалювальної кулі великого калібру. Наші воїни вилили на укриття понад півтонни води. Не допомогло. Тепер уже все, нежилий бліндаж. Ну нічого, ми відстроїмося, все буде добре. За військовим водієм Віталієм ворог уже влаштував справжнє полювання. Його робота безцінна для оборони української позиції. Щодня боєць має вчасно підвозити боєкомплект, будматеріали, провізію. Тільки виїжджаєш, стараються пристрілити. Наглядне пособіє, от смотрите. Вот это вот с СВД отъехал буквально 400-300 метров. РПГ, приход. Раз, вот два с этой стороны кабину. Внизу вот борт и вон крыло. Тут не було ані дня перемир'я. Під окупованою Горлівкою точаться цілодобові бої. Там у них произошла ротація. Первые дні були по рації, по-моєму, такі голоса, як якути. Что-то такое. То есть меняются люди, сразу начинается другая обстановка. Обстрелы, проверка, пристрелка. Вогонь противника нарощується щохвилини. Час близько першої години дня. Бійці жартують. Представники ОБСЄ саме поїхали з передової обідати. АГС. Это работа АГС. Пытаются все равно пристреливать, да? Да, они, получается, они делают пристрелку. Великокаліберні кулі вже щільно летять просто над нами. У повітрі звуки крайньої небезпеки. З тої сторони б'ють, так? Да, з тої сторони. Утес. А от це що було? Утес, пуля розривна. Ворожі обстріли стають уже нестерпними. Наказ командування – придушити противника у відповідь. Готов? Все, давай. Давай ще. Залишати позицію нашій знімальній доводиться під щільним вогнем противника. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Призначення сепаратистами на листопад так звані вибори в самопроголошених ДНР та ЛНР не є легітимними. Про це заявив спецпредставник США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю Deutsche Welle. На його думку, такі дії протирічать Мінським угодам, мета яких – повернути усі території Донбасу під контроль України. На Москву Волкер покладає відповідальність за відсутність прогресу у переговорах Нормандської четвірки. Спецпредставник вважає, що Росія може припинити бойові дії на сході України в будь-який момент. Але хоче приховати створену там гуманітарну та економічну кризу. Курт Волкер відвідає Київ 13 вересня. Сказав, що мета його візиту – забезпечити мир в Україні. Координатор ОБСЄ Тоні Фріш відвідав українських військових у в'язницях окупованого Донбасу і поспілкувався з полоненими сам на сам. Щоправда, в Донецьку представникові місії дозволили побачити менш ніж половину бранців зі списку, наданого Україною, повідомила Ірина Геращенко. А до заручників бойовиків у Луганську його взагалі не допустили. Фріш також передав окупаційній владі вимогу дозволити ув'язненим листуватися і телефонувати рідним.
Адміністратора антиукраїнських груп у соцмережах викрили на Чернігівщині. Житель Прилуцького району створював облікові записи, в яких закликав змінити кордони України, повалити конституційний лад і державну владу. А ще розхвалював діяльність терористичних ЛНР-ДНР. В СБУ з'ясовують, як затриманий пов'язаний з російськими спецслужбами та бойовиками. Роман Сущенко розраховує на обмін, втім готовий до будь-якого розвитку подій. Про це українець заявив на початку судового засідання у Москві. Сьогодні там Верховний суд слухає апеляційну скаргу захисту журналіста. Якщо її відхилять або залишать вирок без змін, Бранця етапує до колонії суворого режиму. Кореспондента паризької редакції «Укрінформу» Романа Сущенка затримали в Росії 16-му, коли він приїхав навідати родичів. Його звинуватили у шпигунстві, а цьогоріч незаконно, ще й у закритому режимі, засудили до 12 років ув'язнення. Напередодні українські дипломати закликали світ посилити тиск на Москву задля звільнення усіх українських політв'язнів. Уряд очікує на звіт від аудиторської служби щодо якості ремонту доріг та доцільності використання державних коштів в усіх областях країни. Про це на засіданні Кабміну повідомив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, цьогоріч влада направила 11 мільярдів гривень на місця для ремонту трас. Загалом на відбудову українських доріг виділили 47 мільярдів. За декілька тижнів ми отримуємо вже остаточний звіт, який буде підставою направлення матеріалів до правоохоронних органів України. Я наголошую на тому, що там, де будуть виявлені порушення, по-перше, я про це скажу публічно. У мене авторитетів немає. І друге, ми направимо публічну цю інформацію для розслідування в правоохоронні органи, для того, щоб понесли покарання. У польському місті Томашеві сталося ДТП з українцями. Два легковики зіткнулися на трасі посеред ночі. 19-річна дівчина загинула, шестеро людей травмувалися. Усі громадяни України. Дорогу на кілька годин перекрили. Причина аварії з'ясовує поліція. На Рівненщині на трасі Київ-Чоп перекинулася вантажівка, повністю заблокувавши рух на всіх чотирьох смугах. Її водій намагався обігнати інший ваговоз, втім не впорався з керуванням. Як виявилося, чоловік був на підпитку. Його крові знайшли понад 2,5 проміла алкоголю. А це означає, що випив він щонайменше 2 пляшки горілки. Лише дивом в аварії ніхто не постраждав. А багатотонну машину піднімали 22 рятувальника за допомогою 6 одиниць техніки. За допомогою автокрана та тягача аварійно-рятувальної частини Держслужби з надзвичайних ситуацій рятувальники спочатку підняли кабіну вантажівки, потім сам причіп, а вже згодом і автомобіль МАН. Через те, що вантажівка перекинулася, трапився витік паливомастильних матеріалів, тому вогнеборцям довелося їх змивати. У справі щодо харківської ДТП, в якій загинули шестеро людей, зник один із головних свідків. Лікар-нарколог, яка оглядала підозрювану Олену Зайцеву після аварії і складала висновок про її стан, звільнилася з роботи і виїхала з міста. Тож напередодні на судове засідання не з'явилася. Що з цього приводу вирішили судді, розкажуть мої колеги. Останній свідок, якого мали слухати у суді у справі Олени Зайцевої – лікар-нарколог Олена Федірко. Саме вона оглядала водійку «Лексуса» після ДТП. Точної відповіді, чи була Зайцева під дією наркотиків, експертиза не дала. Знайшли тільки залишки опіатів, але яких саме і стільки, дізнатися не вдалося. Провести другу частину експертизи не змогли. Не вистачило біологічного матеріалу. У середині липня лікар Федірко зникла. З роботи звільнилася і нібито поїхала на непідконтрольну територію. Ухвала суду про встановлення знаходження не виконана. Свідок Федірко судове засідання не доставлено. Місце знаходження її не встановлено. Представники потерпілих наполягають, є підстави підозрювати, що Зайцева вживала наркотики перед тим, як сісти за кермо. Встановлення опіатів в біологічних речовинах все, що Зайцевої. Також це висновок експерта-токсиколога, який чітко зазначив наявність кодеїна, це наркотична речовина, і фенобарбітал, психотропна речовина, які відносені до переліків заборонених до вільного користання речовин. Адвокати Зайцевої пояснюють, залишки опіатів – це випита напередодні таблетка пенталгіну. Вони теж шукають лікарку і принесли до суду відео з нагрудних камер поліцейських. На ньому видно, як Зайцеву ведуть для
для забору аналізів, а потім до нарколога. Лікар Олена Федірко з іншого кінця кабінету ставить кілька питань і, не оглядаючи Зайцеву, пише висновок. При цьому розмовляє з подругою. Зайцева не наближалася навіть до стола даного лікаря. Тому взагалі відсутній був погляд. Взагалі відсутній. Після побаченого суддя попросив слідчих ще раз спробувати розшукати і привести до суду нарколога Олену Федірко. Аж надто багато назбиралося до неї запитань. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Зоозахисники зробили перший крок до офіційної заборони шкуродерень в Україні. Проект відповідного закону передали на розгляд депутатів. У більшості європейських країн хутрові ферми вже давно поза законом, тож виробники тікають до України. Катерина Сривкова продовжить. Вікторія приїхала із села Шульгівка, що на Дніпропетровщині, говорити за свою громаду. Вже понад 3 роки поблизу села працює норкова ферма. Там тримають 250 тисяч тварин. Селяни підтримали будівництво ферми заради робочих місць, але вийшло зовсім не так, як бажалося. Наразі вже дуже мало залишилося тих, хто хоче працювати на цьому звірівницькому комплексі, бо умови насправді дуже складні праці для людей. Є нудота, головний біль і погіршення стану здоров'я, збільшення респіраторних захворювань, дихальних шляхів, загострення хронічних хвороб. Крім того, назріває ще й екологічна проблема. Селяни регулярно досліджують стан ґрунту та свердловин. Висновки невтішні. Ґрунтові води – єдине джерело питної води для місцевих – поступово псуються. З часом та свердловина, яка знаходиться найближче до звірівницької ферми, втрачає свої питні властивості. За 6 років ми повністю втратимо питні властивості питної води, в усякому випадку на тій свердловині. За офіційними даними, шкуродерень в Україні вже близько 70. Іноземні інвестори продовжують відкривати нові, адже в більшості європейських країн такі ферми вже давно поза законом. Світовий банк зарахував хутрове виробництво до п'ятірки найбільших забруднювачів довкілля токсичними важкими металами. Зоозахисники називають норкові ферми негуманним та жорстоким бізнесом. Саме тому активісти пропонують заборонити шкуродерні в Україні законом. Це має бути повна заборона, не обмеження, тому що в Україні відсутнє еко-контроль. Якщо ми обмежимо і поставимо певні рамки, немає тої структури, яка би змогла ефективно контролювати такі обмеження. Напередодні активісти знову влаштували акцію протесту, а потім обговорювали механізми законодавчої заборони шкуродерень в Україні з державними посадовцями. Проєкт закону передали народним депутатам до першого розгляду. Міністерство аграрної політики таку ініціативу зустріло з обережністю. Проти не виступають, але й до схвалення ще далеко. За цим стоять люди, за цим стоїть виробництво, за цим стоїть все. Можемо заборонити, завтра до міністерства прийдуть усі, скажуть, почекайте, ви нас забрали в нас бізнес, забрали роботу, забрали засоби для життя, забрали все. Світ йде до того, і ми колись прийдемо. Це лише перший крок на шляху до заборони хутрівництва. До голосування у Верховній Раді проект закону дійде лише після ретельного аналізу та допрацювань за участі міністерств. Катерина Сирокова, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер». Термінової операції потребує 6-річний Іванко з Дніпра. У хлопчика злоякісне захворювання лімфоїдної тканини. Він уже переніс численні операції, та за кілька місяців недуга повернулася зі страшними наслідками. Тепер дитину погодилися взяти на лікування медики з Білорусі. Справа лише у грошах. Діагноз лімфогранулематозу лікарі встановили Іванкові рік тому. У свої 6 маленький герой уже пережив 3 операції в Туреччині і ще 3 в Україні. Лікарі видалили хлопчикові ураження лімфовузли на передпліччі, ключиці та шиї. Попри це хвороба не відступила. Новоутворення продовжували з'являтися. Нині уражені легені. Мама Вані каже, після такого тривалого лікування син тепер боїться медиків, але водночас розуміє, зараз без цього не обійтися. Він не привик. И в то же время он боится. Ну вот анализы, уколы, когда делают, его держат несколько врачей. Он плачет, кричит, потому что больно. Но он понимает, что мы едем в Ким в больницу, понимает, что у него операции, что предстоит. Спочатку перенесення операції дали позитивний результат, однак він тримався недовго. Врачи не могут понять, почему ему резко стало плохо. Дважды у нас отказывали ножки. На данный момент пошли ухудшения на глазки, опять выросли опухоли. Были остановка дыхания из-за астмы, из-за очень многих наркозов. Нині і без того виснажений організм хлопчика потребує подальшого лікування. Попереду чергова операція. Зробити її можуть лише за кордоном. Нужна операція на легких.
Сегодня мы сдали очень много анализов, прошли уколы, у нас увеличены внутренние органы, селезенка, печень. Сейчас нам гарантии 100% никто не дает, но не воспользоваться таким шансом мы не можем. Ціна шансу на життя – 20 тисяч доларів, але таких коштів у родини немає. Тому батьки звертаються по допомогу до всіх небайдужих і вірять, що їхній син таки переможе хворобу і житиме повноцінним життям. Адже в нього вже є важлива мрія. Роботи з ким ти хочеш, коли виростеш? На букву В. Воєнний? Іванна Ілліна, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти маленькому Іванкові можете і ви. Реквізити банківської картки, мами хлопчика і контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Більше інформації можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Стрілянини у школі американського міста Норт-Лас-Вегас. Загинув 18-річний хлопець. Невідомий відкрив вогонь поблизу бейсбольного майданчика. Правоохоронці обшукали усі кабінети школи. Знайшли зброю, з якої стріляли, однак нікого не затримали. І ще один такий випадок стався в лікарні містечка Дауні. Там обійшлося без поранених. Поліція оточила заклад, працівників і пацієнтів евакуювали, а нападника затримали. Підозрювані у справі отруєння Скрипалів Олександр Петров та Руслан Боширов – цивільні громадяни, і за ними немає криміналу, наполягає Путін. Каже, вони перебувають у Росії і мають самі з'явитися і розповісти про себе. Нагадаю, Лондон вважає цих людей офіцерами військової розвідки ГРУ і вимагає їхнього арешту. А британські ЗМІ стверджують, що крім цих двох, в операції брали участь іще четверо осіб. Хто вони, як розвідники вийшли на виконавців? Дивіться далі. Джерела заговорили. Відразу кілька британських видань опублікували нові дані про отруєння колишнього агента ГРУ і його доньки. Судячи з повідомлень преси, операція в Солсбері виявилася провальною для російської військової розвідки. Таблоїд Daily Express пише, що розкрити імена двох підозрюваних допоміг російський агент із позивним «Аполлон». Він працював у посольстві РФ у Римі, де збирав інформацію про діяльність НАТО. Службі зовнішньої британської розвідки Мі-6 вдалося його завербувати. Уже після отруєння в Солсбері агента перевезли до Великої Британії, де він упізнав підозрюваних і назвав їхні справжні імена. 4 місяці спецслужби вивчали маршрути агентів ГРУ. У цій операції задіяли 250 слідчих із національної контртерористичної мережі. Хотіли простежити, чи виїдуть підозрювані знову з Росії. Але за весь цей час закордонні паспорти на імена Олександра Петрова і Руслана Боширова більше не використовувалися. Насправді в операції брали участь не двоє, а 6 агентів. Про це пише видання Daily Mirror із посиланням на власні джерела. Ще 4 прибули до Великої Британії майже одночасно із Петровим і Бошировим, але до інших аеропортів і використовуючи справжні імена в'язнів у ЄС, щоб не отримувати візу. Усі 6 входили до групи так званих чистильників. Резервний склад мав тримати під наглядом Скрипаля і прикрити в разі непередбаченої ситуації. Як і в касовому кіно про шпигунів, у історії з отруєнням Скрипалів не обійшлося без любовної лінії. Преса пише, що Юлія Скрипаль зробила фатальну поїздку в Солсбері, щоб просити в батька благословення на шлюб зі своїм коханим. Він нібито працює на один із підрозділів ФСБ Росії, яким керує його мати. За даними газети Daily Mail, романтичні стосунки Юлії могли бути медовою пасткою для Сергія Скрипаля. Після отруєння наречений жодного разу не контактував із донькою подвійного агента і зараз переховується. Але доки преса смакує деталі шпигунських ігор, британський уряд зберігає мовчання, не приймаючи і не спростовуючи скандальні деталі. Ірина Іванова, Валентин Біліч. Новини Британське бюро телеканалу «Інтер». У Вашингтоні через ураган Флоренс оголосили надзвичайний стан. Він уже вирує в 3 американських штатах – Південній та Північній Кароліні та Вірджинії. До східного узбережжя США ураган рухається зі швидкістю 220 км на годину. І, за прогнозами метеорологів, дістанеться материка у ніч проти п'ятниці. Як люди готуються до зустрічі зі стихією – дивіться далі. Жителі східного узбережжя США готуються до наступу урагану Флоренс. Із полиць супермаркетів просто змітають продукти і воду. Купують батарейки та фанеру, щоб забивати вікна. Поблизу газової станції в штаті Північна Кароліна вишукувалася довжелезна черга. Люди запасаються балонами, щоб заправляти генератори і готувати їжу в разі перебоїв зі світлом. Ну, якщо виб'є електрику, я хоча б зможу щось приготувати собі.
Я рада, що завчасно купила батарейки. Зараз їх розібрали, а мені потрібні для ліхтаря. За прогнозами метеорологів, Флоренс дістанеться американського узбережжя в четвер ввечері. Місцева влада наказала покинути свої домівки 1,5 мільйонам жителям. У береговій зоні протяжністю 300 кілометрів триває евакуація. У штатах Південна і Північна Кароліни та Вірджинія оголосили надзвичайний стан. Люди не розуміють, коли їм кажуть, що час евакуюватися. Немає екстрених служб, нічого не працює. Вам потрібно поїхати в глиб материка, щоб убезпечити себе та жити бодай у якомусь комфорті. Флоренс рухається в бік материка зі швидкістю 220 км за годину. Метеорологи уже присвоїли йому четверту категорію з 5 можливих. Це означає, що стихія ламатиме дерева та зруйнує каркасні будинки. Очікуються зливи та повені. Ближче до берега ураган може ще посилитися. Побачимо, як воно буде. Не знаю, сподіваюся, ми зможемо знову вести свій бізнес. А це відео з борту літака мисливців за ураганами. Так виглядає Флоренс із середини. Метеорологи припускають, цей ураган може стати найсильнішим за останні 30 років. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. В Іспанії через скандал щодо магістерського диплому у відставку пішла міністр охорони здоров'я. ЗМІ з'ясували, що Кармен Монтон начебто отримувала оцінки, але не відвідувала заняття і не бачила викладачів. Крім цього, місцева телекомпанія після аналізу її дипломної роботи виявила там плагіат. Монтон усі звинувачення відкидає і запевняє, що вирішила піти з посади, аби скандал не впливав на роботу уряду. Розумну тростину винайшли єгипетські школярі. Завдяки їй люди з вадами зору зможуть легше орієнтуватися на вулиці. Як працює ноу-хау і чим іще може бути корисне, дивімося далі. Двоє хлопців щойно перейшли до середньої школи, а вже встигли завоювати прихильність друзів та вчителів. Усе завдяки розумній тростині, яку вони винайшли спеціально для міжнародного конкурсу інноваційних технологій. За розміром і формою схожу на звичайну, палиця включає в себе програмне забезпечення, яке попереджає користувача про перешкоди на шляху. Особливості цієї палиці унікальні. Вона оснащена системою GPS, а також має датчики, які можуть обертатися на 180 градусів у всіх напрямках. Датчики, встановлені в нижній частині тростини, дозволяють користувачеві рухатися вулицею більш безпечно та незалежно. Якщо перед людиною постане перешкода, їй одразу ж надійде голосовий сигнал із вказівкою, де саме розташований об'єкт. Окрім цього, через систему відстежування незрячі зможуть під'єднуватися до рідних, аби надсилати свої координати. Чи навіть просто зв'язатися зі своїм опікуном, натиснувши спеціальну кнопку. Навігатор надає змогу родині або опікунам відстежувати користувача за допомогою мобільного додатка. А ще на тростині є спеціальні кнопки, завдяки яким незрячі можуть телефонувати своїм близьким. Винахідники розумної тростини планують уже до кінця року поліпшити та мінімізувати дизайн. Адже нині винахід громіздкий і має безліч відкритих дротів, які можуть більше нашкодити, аніж допомогти. Сподіваються, така палиця полегшить життя людям з вадами зору, адже повністю незрячих у світі усього налічується майже 250 мільйонів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. У Саудівській Аравії заарештували єгиптянина за те, що снідав з коліжанкою. Чоловік виклав у соцмережі відео, на якому вони розмовляють і жартують із жінкою у хіджабі, з якою вони разом працюють у готелі. Та в Саудівській Аравії така поведінка незаконна. Чоловіки і жінки, що не перебувають у стосунках, мають сидіти окремо. Кадри обурили користувачів інтернету, тож єгиптянина викликали в Міністерство праці, аби нагадати йому правила. На нью-йоркському тижні моди свою колекцію показав індійсько-американський модельєр Наїм Хан. У його весняних образах переважають яскраві кольори. Дизайнер каже, що шукав натхнення у 80-х роках минулого століття. Свого часу Наїм Хан одягав першу леді США Мішель Обаму і герцогиню Кембриджську Кейт Мідлтон. Тиждень моди у Нью-Йорку триватиме до 14 вересня. У Чорнобилі рятувальники визволили лося, який втрапив у забруднену радіацією водойму. Його знайшли непритомним між 4-м і 5-м енергоблоком ЧАЕС. Рятівники підпливли човном до тварини і за роги обережно витягли її на берег. За повідомленням поліції Київщини, зараз життю лося нічого не загрожує. І поки що це всі новини. Більше вже ввечері. До зустрічі о 17:40.